Слава Богу, слава навіки Богу і слава Україні. Так, на пательню вкинула масло, ставлю розігріватися. Тоді додам туди цукор, буду робити карамель. Цить козенята, бо винесу хліб завтра. От. Тут в мене яблука. Зараз я накришу їх. Дольками. І будемо на маслі їх тоді обжарувати. Будемо робити смачно. Не знаю, хто як. Я показую, як я хочу зробити. От. Зараз поріжу на сковорідці обжару. Пожару цукор у маслі, щоб воно розтопився до повного розчинення цукру. І тоді туди вкину яблука. Мені треба на велику пательню. Я буду робити більше. От, бо на малу пательню мені мало виходить. І от такі-то справи. Так що я. Там хто буде писав відео, що війна, а ти готуєш, я показую для своїх дорогих підписників, ті, що мені кажуть показувати відео, що я готую. А кому дуже цікаво, читайте коментарі всі, будете бачити, хто пише. Отак. Так що я показую для своїх людей, бо люди кажуть показувати, що я готую, що я роблю, щоб трошки інше подивитися, не тільки одні новини, бо голова не витримує, кажуть. Я знаю, я вірю, бо в мене моя голова теж відказується все сприймати. Так що гляджу заняття, гляджу роботу, щоб менше думати, щоб менше плакати і менше переживати. Наша армія сильна, Бог допоможе, і ми все. І ми все здолаємо, і все зможемо. Так. Зараз я всиплю сюди в масло. Тут в мене десь 150 грам масла було, а моє 100, навіть не знаю скільки. І всиплю пів скляночки цукру. Щоб воно жарилось. Цукор топився. А тоді кину сюди яблука. Зараз на кришу, тоді покажу далі. Ось таке вийшло в мене. Кидаю сюди яблука. І буду зараз обжарувати. Я показую, як я роблю. Готуємо тісто. Я двійну порцію колотаю на одну, одно яйце йде. Так. Ванілін. Він гіркоти не дасть, бо він буде випікався. А що, велику кружку до мене була не кладуть? Так. Порошок до печива нам треба. Порошок до печива нам треба 8 грам. Так, розпушувачу. Ну, я 8 грам не знаю, як я на око всиплю. То на порцію, як кажу. Так. Це яблука. Жариться. Так, какао, мука. Так, і ще олій мені треба. Зараз я олій візьму. 50 мл олію. Десь так 40-50, хто скільки має. Так. І 50 грам цукру. Я на око теж вкину.
не падати. Так, я виливаю 200 мл молока. Ну так треба 100 на одну порцію. Зара, ще 20 хвилин до їдла. Витримайте. Не мекай. Ще рано. Так, на порцію 20 грам муки йде. Те, какао. Ну, я 40 кинула. І 130 грам муки. Мука сіяна має бути, у мене просіяна. Я взяла 260 грам муки. Ось таке тісто вийшло. Ідеальне. Так. Ці яблука, що я тушила, розстелила на низ. Тут є трошки юшки, всього з масла такого. Його стіджувати не треба. На нього виливаємо тісто. При температурі 180-200, в залежності в кого яка духовка, як пече, до готовності десь минут 25, ну 20, ну як кого, в залежності від духовки. І буде такий собі пиріг. Трошки замало яблук зробила, треба було трошки більше. Ну нічого. Не хотіла, щоб забагато було, воно получилося трошки замало. Ось так. І зараз спечеться, тоді покажу, який вийшов. Так, ось такий вийшов мій переклад. Зараз я його дістану, він трошки остигне, і тоді покажу, який він вийшов у розрізі. Бо зараз ще дуже гарячий. А вже як остигне, тоді покажу. Ось такий вийшов пиріг. Я все й порізала на тарілочку. І до молока буде пити. Ось так, з яблучками. Смачно воно виходить. Дуже смачно. Так що, всім мирного неба, Божої благодаті, хай Бог посилає нашим захисникам сили, здоров'я. І дай Бог всім сили і здоров'я. Всім миру, всім добра і всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па, миру всім і добра. І Божої благодаті.